Вітаю вас! Ви дивитесь новини, я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Поліція розшукує трьох осіб, які напали і пограбували сім'ю у гаях Шевченківських. Це сталося вночі, тому ніхто із сусідів, ніхто із жителів села нічого не почув, нічого не запідозрив. На вулицях Котляревського, Чехова та Новий Світ у Тернополі почали ремонтувати дорогу. Фрезеруємо, друга бригада зараз вже почала асфальтувати. На вулиці Котляревського зараз працює бригада асфальт ложа вже. І зразу за нами вони автоматично переходять на вулицю Чехова і асфальт закладають. У Збаражі школярі прибирали парк. За 2 години зібрали 120 мішків сміття. Подивіться, скільки тут сміття. Тут і памперси, і бутилки різні, пляшки, серветки, все, що тільки можна. Поліція розшукує трьох невідомих, які 10 червня проникли до помешкання підприємця у гаях Шевченківських Тернопільського району. Розбій трапився вночі. Власників оселі допитували, щоб дізнатися, де гроші та цінні речі, повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. За словами Сергія Крети, травмованих госпіталізували до лікарні із забоями, закритою черепно-мозковою травмою та рваними ранами обличчя. Більше розповість Богдан Буденчук. Ми знаходимося у селі Гаї Шевченківські на вулиці Лісова, де в ніч з 9 на 10 червня троє невідомих осіб проникли в будинок, де на той момент перебувало 4 дорослих та 2 дітей. Їх пограбували, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Ми знайшли будинок, у який проникли нападники. Нам ніхто не відчинив. На сусідньому подвір'ї ми побачили жінку. Вона відмовилась називати своє прізвище. Назвала ім'я Любомира. Я нікого не виділа, я живу одна стара жінка. Та то вже кільканадцять років вони вже живуть тут давніше. Староста села Гаї Шевченківський Богдан Бирич розповів про сім'ю, яка мешкає у цьому будинку. В першу чергу хочу сказати, що голова родини декілька років тому помер. Сім'я успадкувала хороший бізнес, хороший будинок. Відповідно, це десь спонукало тих грабіжників підняти руку на таку хорошу сім'ю. Всі в селі нашому відкликаються дуже з хорошої сторони про цих людей. І сусіди, і ми як адміністрація, ми тільки найкращі слова можемо сказати про цю сім'ю. Увірвалися до оселі. Нанесли важкі тілесні тим, хто перебував там, жорстоко побили зятя, ну і винесли якісь речі і якісь дорогоцінності. Мені достеменно невідомо, що саме. Це сталося вночі, тому ніхто із сусідів, ніхто із жителів села нічого не почув, нічого не запідозрив. Сергій Крета підтвердив, що нападників ще не знайшли. Цю справу поліцейські розслідують згідно із статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу України «Розбій з проникненням у житло». Деталі справи поліцейські не коментують. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Де зараз перебувають травмовані, невідомо. У Тернопільській університетській, районній та лікарні швидкої допомоги повідомили, що в них таких пацієнтів немає. Сьогодні в Тернополі розпочали ремонтувати дорогу на вулицях Котляревського, Чехова та Новий Світ. Роблять це 12 робітників підприємства-підрядника «Авакспроф». Вулицю Чехова ремонтували 6 працівників за допомогою екскаватора та 2 вантажівок, повідомив майстер бригади Анатолій Вітик. За його словами, гроші на це виділила Тернопільська міська рада. Зараз почали поточний ремонт вулиця Чехова. От відфрезерували, вже майже закінчуємо, переїжджаємо на вулицю Новий Світ. Після того вулиця Наливайка, вулиця Білецька і вулиця Зарудкою. То маємо все, фрезеруємо. Друга бригада зараз вже почала асфальтувати на вулиці Котляревського. Зараз працює бригада асфальт ложа вже. І зразу за нами вони автоматично переходять на вулицю Чехова і асфальт закладають. Площа ремонтних робіт на цій вулиці 60 метрів квадратних, повідомив майстер бригади Анатолій Вітик. О 12-й годині на вулиці був затор. Через 20 хвилин двоє працівників відрегулювали рух. Водії рухались однією смугою. О 15-й годині ця бригада виконувала фрезерувальні роботи на вулиці Новий Світ. Тернополянин Андрій Оліховецький розповів свою думку щодо ремонту на цій вулиці. Дуже чудово. Не то, що було побиті асфальти, коляски не було як пройти, а зараз нормально можна ходити спокійно.
Немає ніякого дискомфорту, все нормально. Водій Володимир Романко каже, для нього цей ремонт спричиняє дискомфорт. Ви бачите, що ні міліції стоїть, ніхто не регулює нічого, все хаос, хто собі як хоче, так їде. Якось воно повинно бути трошки, певно, що продумано логічніше. Там світофор не працював сьогодні, ні міліції, нікого. Сюди десь зразу стоїть міліція і починають регулювати, а так тут хаос просто. Це не треба робити ночі. Отакі мілкі ремонти роблять ночі в цивілізованому країні. Ну а тут і днем роблять, і пробки. За словами головного інженера відділу технагляду Ярослава Копчі, цього тижня поточний ремонт проводиться ще на вулицях Бережанській, Волинській та Морозенка. Заміна метра квадратного верхнього асфальтного покриття коштує в середньому 500 гривень. Товщина асфальту коливається від 5 до 10 сантиметрів. Після зимової періоду, ну, при складних погодних умовах, утворилося сильне руйнування асфальтобетонного покриття вулиць міста і утворилось дуже багато глибоких вибоїн. Ми практично з січня місяця почали роботи з ліквідації тих вибоїн, але буквально кожен тиждень, кожен місяць продовжується далі інтенсивне руйнування асфальтобетонного покриття, оскільки воно влаштовано ще в 60-ті роки, в 70-ті, 80-ті, в 90-ті роки. І тому воно вже декілька разів пройшов міжремонтний термін. По факту всі вулиці, які знаходяться в місті, вже треба було 4-5 разів робити капітальними ремонтами. Тарас Бурак, Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. За словами Ярослава Копчі, від початку року на ремонт доріг виділили 23 мільйони гривень. Зараз ці кошти майже використані. Залишилось близько 200 тисяч гривень. Після цього управління житлово-комунального господарства має провести ще один тендер на закупівлю ремонтних робіт або виділити резервні кошти. Ми звернулися до начальника управління інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міської ради Андрія Дроздовського за коментарем про те, чи будуть виділяти кошти на ремонт інших вулиць в Тернополі. Він повідомив, що коментар надасть завтра, бо втомлений і немає часу. 5 відеороликів про Східну та Західну Україну представили сьогодні студенти Тернопільського технічного та Маріупольського будівельного коледжів, студенти-учасники освітнього проєкту «У єдності майбутнє України». Це кадри першого відеоролика «Віртуальна подорож з Заходу на Схід». Наш шлях іде через всю Україну. І починається з прекрасного міста Хмельницький. Після перегляду члени творчої групи Дар'я Іванова з Маріуполя та Роман Процанін з Тернополя розповіли, як вони працювали над відеороликом. Я допомагала писати сценарій, там ось десь ідеї підкидувала. Найскладніше було у монтажу – це правильно все підібрати, накласти музику, щоб воно не було у колібаннях, що десь гучніше, десь нижче. Це треба було показати, що нема різниці, так? Що не так то й далеко і що наша Україна дуже прекрасна. І що варто подорожувати по Україні. Тобто і нам показали віртуальну подорож із Заходу з Тернополя до Маріуполя. Перегляд усіх 5 відеороликів тривав близько години. Єдності майбутнє України. Але кожна підгрупа намагалася створити згідно виданої теми свої відеоролики. Потрібно було і відзняти відеоматеріал. Ми були у подорожах у Львові, у Кремінці, подорож по Тернополю. Тому, відповідно, часу було не так багато для відеомонтажу. Але діти з гуртом працювали, ми це бачили останні два дні. Будемо надіятися, що в майбутньому ще більше і більше буде таких груп, які будуть приїжджати на Західну Україну, а студентство Заходу України буде приїжджати на Східну Україну. Відеотехніку для зйомки роликів придбали за грантові кошти. Було закуплено обладнання, дві відеостанції, також відеокамера, яку ви бачите, якою діти знімають, навушники, ліцензійне програмне забезпечення для відеомонтажу, для створення відеороликів, а також певна частина коштів була виділена для того, щоб діти могли подорожувати. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.
Освітній проект «У єдності майбутнє України» виграв благодійний фонд «Частинка добра» спільно із технічним коледжем. Сума гранту – 21 599 доларів, розповіла директор фонду Оксана Редьква. «У єдності майбутнє України» – соціальний проект, спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. Понад 40 школярів з Баразької школи номер 1 та школи-інтернату прибирали парк. За 2 години зібрали 120 мішків сміття. Це один з етапів всеукраїнського екологічного проекту «Школа без відходів», розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. Як працювали школярі, бачила наш кореспондент Любов Гадомська. Разом з керівником проекту «Школа без відходів» Наталією Шокало учні 2-10 класів школи номер 1 та санаторної школи-інтернату прибули до лісопарку, де має відбутися толока. Учасник проекту Дмитро Демчан розповідає школярам, як потрібно збирати та сортувати сміття. Сортувати сміття ми будемо його поділяти на пластик, скло, папір та інші відходи. Виносити їх буде на дорогу. Буде потім вже трактор забирати, приїжджати і забирати ті всі кульочки, але щоб все було відсортовано. Школярі йдуть шукати сміття. Юлія Волошин показує свою першу знахідку. Подивіться, скільки тут сміття. Тут і памперси, і бутилки різні, пляшки, серветки, все, що тільки можна. Юлія Волошин розповідає, аби очистити місто від сміття, долучилася до проекту «Школа без відходів». Вчителька біології та екології Наталія Олександрівна сказала, що от є такий проект і ви можете взяти участь в ньому. І тоді нас троє учнів з нашого класу вирішили все ж таки поїхати на цей 3-денний тренінг до Києва, де нас навчали правильно сортувати сміття, заохочувати людей до цього. Ось і справді нам дуже сильно сподобалося, і наша команда набралася такого азарту. І ми справді готові щось змінювати в цьому місті. Вчителька біології та екології Наталія Шокало розповідає, як школа потрапила до проєкту. Ми вже давно залучилися до цього проєкту. Наша школа сортує папір, пластик, тим, що діти користуються. Діти зробили відео, що вони хочуть взяти участь. І ми попали з 1000 шкіл, ми попали в 100 учасників. Якщо ми попадемо в 2-й етап, конкурсу, то тоді ми можемо стати переможцями і виграти. В них є приз, це пресувальна машина, яка пресує пластик для школи. Разом з учасниками проєкту на толоку прийшли 6-класники та вихованці санаторної школи-інтернату. Тут було дуже багато мусору, сміття, і навіть були такі речі, які, не знаю, їх не було б, вони розкладаються за 100 років, за 1000, але люди про це не думають, коли вони їх викидають. Вони просто викидають, бо їм вони не потрібні, їх треба збутися, але вони не думають, що це наша природа, ми цим дихаємо. 15 наших дітей хочуть зробити наше місто чистішим і, я думаю, з задоволенням допомагають такій гарній ініціативі. Збережанин Степан Ришнюк живе поблизу лісопарку. Я недавно купив те господарство, і тут було все закинуло. Бачите, все поприбирало. А те саме в лісі. Нема поганого, що діти поприбирають, але треба, щоб той порядок підтримувався. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Всеукраїнський екологічний проект «Школа без відходів» навчає школярів та вчителів сортувати відходи у школах та громадах. У проєкті беруть участь 2000 шкіл України, розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. І це всі новини на цю пору. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Facebook або YouTube «UA Тернопіль», також на нашому сайті. На все добре!